Майже два десятки студентів УЖНУ факультету міжнародних відносин у межах практики прийшли на ознайомчу зустріч у Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді. Для майбутніх дипломатів організували зустріч із провідними консулами, роз'яснили про роботу дипвідомства, зокрема в умовах війни в Україні. Варто зауважити, що у 1992 році Угорщина однією з перших відкрила своє посольство у Києві і з часом розширила діяльність, створивши консульства у різних регіонах. Зокрема, до Генерального консульства в Ужгороді, окрім Закарпатської, входять також Львівська, Чернівецька та Івано-Франківська області. За словами доктора Арона Чеха, консульство має тісні зв'язки із різними навчальними закладами і щорічно проводить для студентів подібні зустрічі. У нашого генерального консульства є дуже хороша і дуже давня співпраця з Ужгородським національним університетом, і це вже стало традицією, що ми в своїх стінах приймаємо студентів, зокрема міжнародників, або можуть бути і студенти інших факультетів. В рамках такої зустрічі, як зазвичай було і сьогодні, так і в інші рази, представляємо в загальному роботу нашого генерального консульства, а також дві важливі ділянки, що стосується економічної та культурної діяльності. Для студентів-міжнародників це унікальна можливість побачити, чим безпосередньо займається консульство, які завдання виконує і особливо, чи змінюється напрям роботи дипломатичного відомства. До слова, Генеральне консульство в Ужгороді – одне із небагатьох, яке не згорнуло своєї діяльності на території України після повномасштабного вторгнення. Студенти цілий рік теоретично вивчають, що таке, наприклад, міжнародні організації, що таке дипломатичні установи, що таке консульства. І така практика дає їм можливість побачити, як функціонують представництва іноземних держав в нас в країні, з якими потребами вони стикаються, проблемами, які виклики перед ними стають, особливо зараз. Такі зустрічі допомагають побачити відкритість іноземних країн до української дипломатії, до українських громадян, близькість цих дипломатичних установ, зокрема Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, до проблем не тільки угорської національної меншини, але й до проблем загалом Закарпаття. Олександра Чізмадія, аташе з економічних питань, наголосила, що нинішній варіант організації роботи угорського консульства змінився у 2014 році, коли Міністерство закордонних справ Угорщини пройшло реорганізацію і стало Міністерством зовнішньої економіки і закордонних справ. Тобто економічна складова стала окремою одиницею, були створені окремі агенції сприяння імпорту і експорту, мережа економічного розвитку Центральної Європи. Нині у світі працює 140 угорських аташе, у тому числі в Україні. І про все це розповіли студентам-першокурсникам. Цікаво було їм дуже багато чого, дуже багато питань задали, і за це їм дякуємо, значить це їх цікавить, ця професія. Що стосується економічних зв'язків, вони теж цікавилися, яке може бути майбутнє між Україною і Угорщиною. Я би сказала так, що є таке поняття у дипломатії, як soft diplomacy, це відноситься сюди і культурна дипломатія, спортивна дипломатія, я би сказала економічна дипломатія теж, тому що економіка – це бізнес, а бізнес – це завжди про гроші, це ми знаємо. Співпраця між двома країнами, економічно я маю на увазі, вона йде, вона дійсно є, тому що Україна навіть по сьогоднішній день посідає четверте місце з питань експорту для Угорщини, тобто вона четвертий найважливіший експортний партнер для Угорщини, не враховуючи країн Євросоюзу. Так що співпраця йде, вона розвивається. Класична дипломатія – це так звана важка артилерія, покликана вирішувати складні питання між окремими країнами. Утім, там, де вона не може дати раду, вступає культурна дипломатія. Як наголошує Едіна Шімон, Угорщина зацікавлена у поширенні своїх цінностей, зміцненні зв'язків з іншими націями, а також підтримку українців, особливо в період війни. Інструментарій культурної дипломатії є основним взагалі дипломатичній роботі і, зокрема, у зміцненні зв'язків між державами. В першу чергу ми пропагуємо і зміцнюємо культуру, культурні цінності Угорщини, музику, літературу, живопис і всі галузі, і також намагаємося пізнати культуру іншої країни.
своїми засобами намагаємося зміцнити двосторонні зв'язки. Одним із пріоритетних наших завдань є, зокрема, підтримати ті колективи тих митців, які із центральної України. Велику увагу приділяємо організації літнього відпочинку дітей в Угорщині, зокрема, з цією метою, щоб вони ознайомилися з культурними і природними цінностями Угорщини, а також мали можливість відпочити і відволіктися від реалій. За словами самих студентів, можливість побачити на власні очі роботу дипломатів може суттєво змінити їх долю, адже вже на першому курсі вони можуть визначитися із майбутньою професією. Сьогоднішня подія була цілком для мене корисною. Не те, що корисно, а ще більше цікавою. А цікаво – це завжди і корисно. Що можу сказати? Мені дуже сподобалася саме угорська атмосфера, угорська культура. Тобто культурна дипломатія. Незадовго до того, як я дізнався, що ми будемо в угорському консульстві проводити практику, я хотів вивчити трохи угорської. А також це було пов'язано з тим, що я живу на Закарпатті, я б хотів давно вивчити мови прикордонних країн. Тож це було таким спонукальним аспектом до вивчення цієї мови. А от Мілена Письмен, народом із Миколаївщини, зараз навчається в УЖНУ. Дівчина каже, що мріяла вивчити угорську мову, але почувши її наживо, здалася. Утім, відмовлятися від дипломатичної кар'єри, яка потребує знання кількох іноземних мов, не збирається. Для мене надзвичайно була цікава ця зустріч і приємна. По-перше, було приємно поговорити з пані Аташе. Вона мені багато всього розповіла про її професію. І я зрозуміла для себе, що, можливо, я буду працювати у дипломатії і пов'яжу своє життя з цим. Крістіна Біров уже опанувала 4 мови, серед них і угорська. Тому на зустрічі дівчина вільно спілкувалася з консулами. Каже, наразі їй найбільш до вподоби культурна дипломатія. Адже студентка вже усвідомлює, що міцні традиції між країнами сприяють вирішенню питань, а також розширюють кордони. Ця зустріч була для мене особисто була дуже цікавою, тому що я, наприклад, хочу в майбутньому, якщо все вийде, тоді я хочу бути дипломатом або щось у цій сфері. І багато хто з нашого факультету теж так вважає і хоче бути таким спеціалістом. Мене найбільше цікавить культурна дипломатія і зв'язки між країнами. І це комунікація між країнами, бо я дуже люблю вивчати мови і володію вже 4 мовами. І я хочу вивчати ще більше і комунікувати з країнами, сусідніми чи, може, з якогось іншого континенту. День відкритих дверей у Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді для студентів-міжнародників – це неповторна можливість прямого спілкування з високопосадовцями. Особливо молодь цікавить, як дипломати змінюють пріоритети роботи в Україні після повномасштабного вторгнення. І консули зауважують, що напрямки роботи суттєво змінилися. Зокрема, на перший план вийшла соціальна і гуманітарна місії. Водночас, навіть попри війну, Україна та Угорщина шукають і знаходять точки економічного дотику, а в післявоєнний час фінансова співпраця вийде на новий якісний рівень і ще більшу дружбу між державами.